Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, сьогодні дуже багато смачненького з приводу CSGO, Наві та турнірів. А ще й нас очікують нововведення у вигляді геймерських оскарів. Тож го дивитися, я створив. Ну то що, мені вас вітати? Чи як? Адже начебто українська команда NATO Sphinxer, вона стала чемпіоном у Spring Finals 2022 року. Ну, на Blast Premier, найпопулярнішого турніру у червні по CSGO, який вже відбувся 19 числа. Так, НАТО Sphinxer перемогла французьку Team Vitality у гранд-файналі з рахунком 2-0 та отримала винагороду в $200 000. І в принципі все відбулося так, як і прогнозувалося більшістю аналітиків. Але давайте уточнимо. На першій карті, якою була Міраж, народжені перемагати домінували до початку і до кінця. Vitality не мали жодного шансу і закінчили матч з 8 раундами в активі. А згодом, після зміни сторін, Наві взяли пістолетний раунд, і чим поставили хрест на шансах Vitality втікти від сухого рахунку по картах. І завершився розгром з рахунком 16-5. І якщо брати 17 останніх раундів карти, то Vitality взяли лише один. Тож ми з вами і бачимо рахунок 2-0 на користь Наві. Це Міраж 16-8 і Оверпас 16-5. І до речі, друзі, це перша перемога НАТО Sphinxer з оновленим складом у команді. Ну, хто не в курсі або забув, я нагадую, що нещодавно команду залишив Кирило Бумич Михайлов, який в нас був капітаном команди та росіянином. Ну, він росіянином і залишився, я маю на увазі, що він був капітаном, тепер вже його нема. Є по ньому цікава інформація, я думаю, чи робити окремий сюжет, чи не робити. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, щоб я зрозумів, потрібно чи не потрібно витрачати на це свій час. Бо там є дещо, що можна все ж таки сказати. І тим не менш, з приводу оновлення, на Blast Premier зіграв наш з вами співвітчизник українець, сам Дай Янг, Віктор Оруджев. Окрім того, Олександр Сімпл Костелєв став найкращим гравцем турніру за версією HLTV, а також він випередив усіх учасників турніру у наступних категоріях. Це кількість фрагів з АВП – 115, співвідношення між фрагами та смертями – це 88, співвідношення між нанесеною та отриманою втратою – це 26, та кількість фрагів за раунд – 0,88. І, до речі, ще що слід зазначити, це наша маленька все ж таки перемога, що тепер на трансляції був побит україномовний рекорд. Ну, тобто це стосується українськомовної трансляції, як Twitch, так і YouTube. На піку дивилося понад 29 тисяч користувачів. Це з приводу Твіча. Щодо Ютубу там було менше, але все одно сягало декілька тисяч, а це реально рекорд. Ну а якщо ви забули, або взагалі не знаєте, можливо, який шлях проробили Наві, щоб дійти до цього Blast Premier та виграти, давайте змінимо ситуацію, я вам все розповім. Свій шлях на чемпіонаті Наві почали з протистояння OG в групі B. І у боротьбі на рівних OG поступилося Наві. Надалі почалась боротьба з Big за вихід у плей-офф. І як результат, народжені перемагати здолали німецький клуб на 2 картах поспіль. Міраж у нас був з 16-10 та Dust 2 16-8. Ну а тепер Blast. Першим суперником Наві у заключній стадії Blast Premier Spring Final став чемпіонат PGL Major Antwerp 2022 з колективом Face Clan. І як результат, Натосам вдалося здобути чисту перемогу у матч-реванші, де суперник зміг взяти лише 7 раундів на 2 картах. Це в нас Dust 2 16-6 та Inferno 16-1. А вже у півфіналі турніру Наві знову зустрілись з OG. І там рахунок був 2-1, де народжені перемагати взяли реванш після поразки в груповому етапі та вийшли у фінал. А от наступним викликом для Наві стане Intel Extreme Master Season 17 у Колонь. Він буде проходити у нас з 7 по 19 липня. І там призовий фонд сягатиме $1 мільйон. Тож тут наразі ми бажаємо для Наві максимальної наснаги. А ще, друзі, я бажаю наснаги нашим україномовним блогерам. Бо, як виявляється, контенту такого крутого багато. І от, будь ласка, Ukrainian Geek. Павло нам тут розповідає про ігри таке, що ніхто не знає. Ну а на каналі вас чекатимуть затишні стріми, новини ігрової індустрії, відоси про ігрові консолі Xbox серії S та X, ну і, звичайно, PlayStation 5, і лайфхаки. Тож, друзі, долучайтесь, накидайте йому вподобайк та, звичайно, передавайте від мене вітання. Ну а тепер ще одна цікавенька новина. Невже наразі відбувається українізація команд CSGO та інших?
З перевірених джерел стало відомо, що новим гравцем у Team Spirit снайпером стане новий гравець – українець. Це в нас Ігор Wonderful Жданов. Це дуже відомий гравець з приводу аматорської сцени, а от широкій публіці він, не надто відомий. Тож будемо сьогодні це виправляти. І от у Spirit українець замінить гравця Абдул-Халіка Декстера Гасанова. Тому що він відмовився переїжджати із командою до Сербії. Тож, якщо ви не знаєте цього хлопака-українця, давайте виправляти ситуацію. Свою кар'єру на професійній сцені почав Ігор ще у 2020 році, виступаючи за мікс Speed Runners на турнірі, який організовував портал Games Insight UA. Це, до речі, був Lenovo Legion Cup. І от тоді команда Wonderful поступилася у фіналі команда Crazy. До речі, того ж року у складі Gucci Squad гравець здобуває 3-4 місце на організованому Games Insight всеукраїнському турнірі. Називався він Logitech National Cybersport League. В той момент у турнірі брало участь понад 300 команд з усіх регіонів України. А незабаром гравець перейшов під крило спонсорованої команди Majesty, за яку із змінюючимся успіхом виступав він протягом кількох місяців. А наступний сходинкою у кар'єрі для молодого снайпера стала команда Project X, яка була сформована на основі колишніх Crazy. І, до речі, друзі, тоді тренував команду дуже визначний тренер Іван Йонту-Шевцов. А найбільшим досягненням у складі Project X для гравця стала перемога у всеукраїнському турнірі Rock Winter Cup 2020. Тоді у фіналі команди Wonderful вона обіграла навіть Juice з рахунком 2-0. І вже потім майже весь 21 рік гравець провів в команді Trasco, яка складалася з переважно українських гравців, проте сама організація була російською. А після припинення фінансування гравець перейшов у Hellraisers, яка врешті-решт припинила експерименти та вирішила набрати склад з молодих гравців. І от, пробувши у новому клубі приблизно до 2 місяців і не вигравши за клуб жодного турніру, гравець став вільним агентом через те, що HR розпустили команду, після початку широкомасштабної війни Росії проти України. І, до речі, ще у минулому Na'Vi Junior тестували цього гравця, але не взяли. Через репутацію, адже колись у минулому, він колись отримав вакбан. Проте зараз, тоді були такі чутки. Проте наразі їх вже немає і гравець, скажімо так, чистий. В гарному сенсі. Що, друзі, чергове оновлення світового рейтингу від HLTV. Тепер нас Na'Vi на другій сходинці. В принципі, це закономірний результат після перемоги на Blast Final. Тож завдяки тому, що народжені перемагати вже вийшло у нас в фінал турніру, перемогли в Blast Prime, це і спонукало рейтинг змінитися, тому що тепер у нас Vitality на 5-му місці. А от G2 навпаки вони піднялись у рейтингу і посідають 6-це місце. Та і взагалі багато українських команд вони змінили свої позиції, наприклад, такі як Bait, EC Київ, Na'Vi Junior та Iron Branch. Йоу, друзі, як вам контент? А ще хочете? Я теж. Але все це час і багато праці. Особливо, коли ти створюєш команду. І ви мені скажіть, ви хотіли б долучитися до створення україномовного контенту та його поширення? Я вважаю, що так. Хоча б якось, хоча б трішечки. А ви це можете зробити саме через Patreon. Тому що кількість та якість роликів буде залежати саме від вас. З вас бакс, з нас відос. Наче непоганий бартер. Тож будемо вам щиро вдячні за створення та поширення україномовного контенту. Дякую. Опа! А у нас ESL вирішили заснувати свою премію для CSGO. І в чому ж тут прикол? Поясняю. Не дивлячись на те, що ESL у нас і досі наразі уявляється таким організатором всіх подій кіберспорту, якщо ми говоримо з вами саме за CSGO, все ж таки нагородженням гравців та складанням рейтингу у нас займається стороння організація HLTV.org, про яку, в принципі, ми вже з вами говорили до цього. Вочевидь, це не дуже подобається ESL, яка намагається нав'язувати свої правила. Саме з цієї причини кілька років тому організація створила свій власний рейтинг команд, на основі якого зараз і видає запрошення на турніри, які проводить. Тим не менш, тепер головний турнір-оператор з CSGO анонсує ще й власну премію, яка і буде конкурувати з премією HLTV. Тож, премію з CSGO кожного року будуть
будуть нагороджуватися найкращі гравці і команди. І церемонія в прямому ефірі буде проводитись на візитівці ESL, мега престижному IEM Katowice, і дебютує у 23-му році. Ну а саму ж нагороду будуть вручати у 3 категоріях: це гравець року, команда року та прорив року. Ну а бонусом буде нагорода гравця десятиліття. Під час церемонії все ж таки знову на сцені IEM Rio 2022. Ну а самих же переможців будуть визначати у 3 етапи. Перший етап – обиратимуть гравців і команди на основі ESL World Ranking. Другий етап – аналітики будуть верифікувати номінантів, щоб запобігти помилки. Ну і третій – кращі гравці, згідно з рейтингом, звичайно, ESL World Ranking, будуть голосувати за найкращих гравців у попередньо відбірному списку для кожної категорії. Ну то що, друзі, як вам інформація? Пишіть у коментарях, цікаво подивитися, поспілкуємося. Ну наразі у мене для вас все. Дякую за вашу підтримку вподобайками, коментарями та переглядами і Patreon. Це взагалі низький вам уклін. Ну а з вами, як завжди, був Хімон, і як завжди, кайфової вам гри.